Ну, а сьогодні ще й день фельд'єгерської служби. Чули про таку? Це військові, які доставляють державні таємниці на передову чи у високі кабінети. Професія існувала ще за часів Київської Русі, але про неї мало хто знає, бо ці спеціально навчені люди працюють тихо і непомітно. Хто ж такі фельд'єгері? Чому нині в умовах війни та блекауту вони стали настільки потрібними? І навіщо досі в 21 столітті передавати секретні документи із рук в руки? Кореспондентка ТСН Оксана Радіонова стала свідком роботи фельд'єгерів і зараз все розкаже. Їхній вантаж – це завжди державна таємниця. Їхня місія за будь-яких умов – доставити секретну інформацію першим особам держави чи військовому керівництву на передову. Вони – вартові державних таємниць – фельд'єгери. Крім нас цього ніхто не зробить. У фельд'єгерів сьогодні день народження, і до свята нам дозволили підгледіти, як вони працюють в умовах війни та блекауту. Сьогодні, мабуть, вперше, коли ми дозволили собі порушити нашу інструкцію і взяти до екіпажу кореспондента. Мій співрозмовник не називає імені, звання і не показує обличчя. Він з династії фельд'єгерів. Батько працював фельд'єгерем біля близько 25 років. Сталася Чорнобильська катастрофа. Він і так само, як і інші фельд'єгері, здійснювали доставку кореспонденції до тимчасової комісії, яка працювала в зоні ЧАЕС, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Вже скоро 15 років, як і наш герой ризикує життям. Він агент фельд'єгерської служби, про існування якої знають одиниці. Всі думають, що фельд'єгер – це якось пов'язано з лісом чомусь і пов'язують нас з лісниками. Хто ви? Я представник урядового фельд'єгерського зв'язку. Виконуємо завдання бойові, тому так, ми військові. Фельд'єгер – це озброєний військовий, який доставляє за призначенням секретну кореспонденцію перших осіб держави, керівників державних органів, дипломатичну пошту, особливо важливі вантажі на передову, особисто в руки. В чому ви доставляєте секретні матеріали? Це спеціальні валізки? І в воді не тонуть, і в вогні не горять? Так, вони просочені спеціальною рідиною. За конверт відповідаєте головою? Не тільки головою, а всім тілом, якщо можна так сказати. А якщо, не дай Боже, втратите, то що це для вас означатиме? Це кримінальна відповідальність, оскільки це сприяє витоку секретної інформації. Якщо втратите, в тюрму? Так. У вас були такі ситуації? Стосовно втрати, жодного разу. Їхня робота – це завжди ризик, а сьогодні в умовах повномасштабної війни набула неоціненої ваги. Фельд'єгери переміщаються швидко і максимально непомітно – пішки, на авто, потягом чи літаком. Квитки викуповують на рік вперед. Якщо ми говоримо про залізничний транспорт, у нас є окреме купе. Це робимо для того, щоб нас менше бачили і менше про нас знали. А ви завжди в піксель носите? Зазвичай в пікселі, але деколи виникали такі обставини, що доводилось бути непоміченим, приходилось перевдягатися в цивільний одяг. Кожен фельд'єгер може виконувати свої обов'язки не тільки в межах України, а й поза її межами. А навіщо сьогодні в епоху цифрових технологій фізично передавати документи? Тому що секретна інформація задля унеможливлення її витоку передається лише в паперовому вигляді, і окрім нас цього ніхто зробити не може. Вони ніколи не знають, що в конверті їм заборонено називати адресата. Але сьогодні вперше журналісти стали свідками передачі таємниці. Пане бригадний генерал, термінова кореспонденція. Наш конверт для Юрія Щигуля, бригадного генерала та очільника Державної служби спецзв'язку та захисту інформації, який і підпорядковуються усі фельд'єгери країни. Віка цифрових технологій, а ми до сих пір передаємо інформацію в паперових пакетах. Можливо, варто вже перейти на сучасні технології? Ми одна з найдіджитальніших і найцифровіших країн в світі, але є ситуації, коли доставити таємну кореспонденцію неможливо внаслідок відсутності електроенергії, відсутності зв'язку, наприклад, в Бахмут, наприклад, в щойно звільнені території, де перебувають наші військові, яким потрібна також доставка таємної кореспонденції, і це зробити за допомогою цифрових технологій неможливо. А фельд'єгери – це феномен тільки України, чи в світі ще в країнах залишилась така служба? В усіх країнах світу є фельд'єгерська служба, є відповідальні особи, які доставляють кореспонденцію від одного адресата до іншого без посередників. Чи були у нас напади на
на фельд'єгерів? Так, да, в 17-18 році у нас були напади на фельд'єгерів, намагались викрасти кореспонденцію. Були випадки навіть, коли викрадали, але завдяки правоохоронним органам їх повертали. Фельд'єгерські маршрути засекречені. У разі форс-мажору і небезпеки витоку інформації завжди мають таємний план «Б». Найкоротший термін доставки секретної інформації. Десь 2,5 хвилини, мабуть. Приходиться досить часто дуже швидко бігати. Ви маєте якісь спеціальні навички? Ми маємо багато чого вміти, але нікому про це не розказувати. Ви як спецагент? По суті, так. Якщо комусь здасться, що це банально взяти щось і доставити кудись, то це не так. Ми знаємо, на який ми працюємо результат задля перемоги над ворогом, для звільнення України. Від того, наскільки оперативно фельд'єгер доставить секретну інформацію на передову або у високі кабінети, можуть залежати доленосні рішення для країни та життя наших захисників на передовій. Оксана Радіонова, Даніль Косаківський та Олег Борщевський, ТСН. Дякую. Марафон. Єдині новини.